Цілих 16 тисяч правок згенерували депутати до так званого антиколомойського законопроекту. Цим самим вони поставили під загрозу поновлення співпраці України з Міжнародним валютним фондом. Чому документ називають антиколомойським і навіщо народні обранці заспамили його тисячами поправок? На перше питання відповісти легко. Офіційно документ називається «Проект закону про удосконалення деяких механізмів регулювання банківської діяльності». Назву «Антиколомойський» він отримав у народі. Справа в тому, що найбільше значення він зараз має для державного приватбанку у судах з колишніми акціонерами – Ігорем Коломойським та його партнером Геннадієм Боголюбовим. Навіть якщо приватбанк повернуть колишнім власникам, незважаючи на те, що його одразу знову націоналізують, це посилить позиції Коломойського в судах проти держави Україна у Лондоні та США. Значительна частина цих поправок – це затягування процесу. Однако есть абсолютно, я убежден в том, что есть поправки, которые направлены на то, чтобы текст сделать лучше. У 2014-2015 роках Національний банк визнав неплатоспроможними і відправив на ліквідацію понад 100 банків. Інша доля спіткала системний Приватбанк. Його ліквідація завдала б фінансовій системі України непоправної шкоди. Саме тому держава його врятувала, вливши в його капітал понад 155 мільярдів гривень. Рішення регулятора поклали початок сотням судових процесів між колишніми власниками неплатоспроможних банків, Мінфіном та Нацбанком. За кілька років стало очевидним – чинне законодавство недосконале. В ньому є маса юридичних шпарин, які дозволяють колишнім власникам як Привату, так і інших банків успішно оскаржувати у судах визнання їхніх установ неплатоспроможними. Саме тому Національний банк, уряд та депутати за допомоги експертів Міжнародного валютного фонду розробили проект закону, який мав би перекрити ці шпарини. Документ розділив парламентарів на два табори – тих, хто вимагав його якнайшвидше прийняти заради поновлення співпраці України з Міжнародним валютним фондом, і тих, хто всіляко намагався відтягнути голосування за документ. На етапі розгляду документу в комітеті депутати готові були внести в нього лише мінімальні зміни – а саме, зменшити максимальний розмір статутного капіталу банку, який хоче розпочати свою діяльність, з 500 мільйонів гривень до 200 мільйонів гривень і на 30 днів збільшити строки приведення діяльності проблемного банку у відповідність із законодавством. Топ-5 новацій законопроекту. Новація перша – тільки гроші і нічого більше. Єдиний спосіб, в який колишні власники неплатоспроможних банків можуть захистити свої права – це вимагати відшкодування завданої шкоди у грошовій формі. Вони не можуть вимагати від держави повернути їм банк, його майно чи будь-що інше. Новація друга. Формула шкоди виглядає так. Завдана шкода дорівнює розмір реальних збитків, дорівнює вартість акцій банку на момент прийняття рішення. Можливе також відшкодування упущеної вигоди. Це означає, що екс-акціонерам можуть компенсувати доходи, які вони могли б реально одержати, якби не рішення Національного банку України. Новація третя. Останнє слово за аудитором. Розмір завданих колишнім акціонерам збитків визначатиме міжнародна аудиторська фірма. Аудитор оцінить фінансовий стан банку на момент прийняття рішення і визначить, були у власників втрати чи ні. Новація 4. Висновки регуляторів сумнівам не підлягають. Суди можуть розглядати рішення державних інституцій на предмет законності, але повинні приймати за аксіому їхню експертизу та оцінки. Простіше кажучи, суд може сказати, порушив чи ні Національний банк процедури при прийнятті рішення, але не може сумніватись у висновках регулятора, наприклад, щодо дотримання певним банком фінансових нормативів. Новація 5. Зворотнього шляху немає. Оскарження рішення Національного банку та інших органів не зупиняє його дію. Тобто, якщо банк визнано неплатоспроможним, він таким і залишається. Прийняття законопроекту дасть можливість поновити співпрацю України з Міжнародним валютним фондом і залучити кошти як на поповнення золотовалютних резервів, так і на боротьбу з пандемією.